Przechodząc dalej, żeby wyjaśnić działania statku UFO, w naszych dalszych nagraniach pokażę, jak naprawdę jest pobudowany statek międzygwiezdny, który porusza się z prędkościami niewyobrażalnymi dla naszych obecnych naukowców, bo przekraczającymi kilkakrotnie prędkość światła, to znaczy C, ale następuje to ten sam skok, to znaczy statek startując z odpowiedniej powierzchni planety, a statek taki, o których my będziemy mówić, miał wagę według tego, jak potem usiadł tu na naszej planecie Ziemi ponad 6,5 tysięcy lat temu, ponad 130 milionów ton. Możecie sobie Państwo wyobrazić ten gigant ze swoją średnicą około 530 metrów. Średnica statku. Ten statek, tak samo jak statki UFO, schemat, który ja pokazywałem, nastąpił skok. To znaczy, on startując na silnikach grawitacyjnych, które stwarzają pole antygrawitacyjne, dlatego on bezdźwiękowo i bezszelestny w porównaniu z obecnymi naszymi rakietami, które wznoszą nasze satelity na orbity okołoziemskie, czy różne inne lunochody i marsochody na dalsze planety, startuje od tej planety, wychodzi poza średnicy oddziaływania jej promienia grawitacyjnego, tak samo jak ja mówiłem w jednym z swoich występów, że nasz promień grawitacyjny Ziemi to jest 900 tysięcy kilometrów. Wychodząc, on przychodzi na inny rodzaj silników, stwarza inne pole, stwarza tak zwane te soczewki silowe i znika z materii naszej z przestrzeni, przychodząc do materii absolutnie innej, można powiedzieć, materii, która jest na dużo więcej, mniejsza objętościowo, robi ten skok, to znaczy idzie jakby po takiej trajektorii hiperbolicznej, potem znowu w wybrane miejsce odpowiednie, przychodząc z tej materii, znowu wykorzystując soczewkę silową, wchodzi znowu w materii naszej przestrzeni, a już blisko od naszej planety Ziemi i potem na tych samych silnikach antygrawitacyjnych ląduje na powierzchni naszej planety w okolicach Półwyspu Sinajskiego, o którym dalej będziemy opowiadać, bo są do dzisiaj zachowane ślady obecności tego statku kosmicznego z wyżej od nas rozwiniętej cywilizacji na planecie, o którym ja mówiłem kiedyś, nazywamy Ulea Gwiazdozbioru, to znaczy układu gwiezdnego, gwiazda nazywa się Prometeusz, w gwiazdozbiorze Strzelca. To też był statek wyżej rozwiniętej od nas cywilizacji, która była ostatnią wyprawą według polecenia Boga Stwórcy na naszą planetę Ziemi, dlatego żeby pomóc ludzkości nie zginąć po tej katastrofie globalnej, która nastąpiła ponad 13,5 tysięcy lat temu i spowodowała to, że rodzaj ludzki zachował się i rozwijał się i rozwija się do dzisiaj. To, co dotyczy statków UFO. Dalej o tym będziemy precyzyjnie na konkretnych parametrach tego statku, na konkretnych budowach jego odpowiednich poziomów rozpatrywać, ale to będzie w następnym nagraniu. Jeszcze chciałem Państwu zwrócić uwagę na inne materie, troszeczkę inne przestrzenie, bo tam też następuje ten skok jakościowy. Nazywam tą materię materią przestrzeni mroku. To znaczy, pierwsza nasza trójka też umownie w cudzysłowie nazwane pierwsza nasza trójka materii, to znaczy materii martwej przestrzeni, materii naszej zielonej przestrzeni i materii żółtej przestrzeni, są oddzielone od wyżej położonych też trzech przestrzeni materialną, tą materią przestrzeni mroku, w której też następuje ten skok, to znaczy, że 16 ostatnich pierwiastków okresowej
таблиці перев'язків матерії жовтої пришчені одночасно приходить до матерії мроку. Для чого називаємо то матерію мроку? Матерія мроку ма один зі своїх чвартих торсійних векторів, обрацаючися в керунку уємним в порівнянні з керунком першої матеріальної пришчені нашого Всесвята, матерії мертвої пришчені. Для того настимпує так званий завор ентропійний. Чи настимпує, не настимпує, не добре повідомлено. Та матерія є тим завором ентропійним, який хроні і відділя нашом тройки от тройки вище положений одніх пришчені, які на дуже венцей енергопоємні, але мніше ведлук своїх розмірів, о яких я вже панству мовив в попередніх своїх викладах в єдним затінку. І та матерія мертвої пришчені є унікатова ще тим, для чого ми пришчені мроку, перепрошую, я призначилися, пришчені мроку. Для чого ми мовимо мрок? Бо ми її не видимо, бо нема там жодного світла для того, що перв'язки атомів тієї матерії не мають своїх чонстечок, обрацаючися вевноч того матому, атому, який ми називаємо орбітальними частинами. Тобто, значить, атоми складаємося вилучно з йондер тих перв'язків матерії тієї пришчені мроку. Ніхтори ще називаємо... Чи ж не мають жодної фалі електромагнетичної? Бо ще раз хочу, щоб панство зрозуміли, що гравітація відділює на маси, а світло відділює, то значить практично то поле, яке створює частинка орбітальна в атомах перв'язків, ми називаємо світлим. Світлим для чого? Бо то є з дуже дужого спектру промінювання того поля, ми витінаємо тільки той малий оттінок, який відбирає наші очі в постаті світла. Але то сам далі фалі поля, які промінюють наші частинки орбітальні, називані через нас електронами. Там практично нема тих частинок орбітальних, значить є відділення на маси, то значить є поле гравітаційне, тільки світла нема. Для того називаємо то пришченням року. І для того я щегульно уваги звертили на матерії тієї пришчені. Для чого? Бо практично то є пов'язане з існенням нас, як люди на планеті Земля, ораз існенням нашої душі. Так як мовили, вже ведлук нашого ділання по нашій смерті фізичній, чоловіка, то значить нашого тіла фізичного ораз матриці енергоінформаційної вітонової, о котором я мовив, кожна розпадася в своїм терміні часовим, то ж в попередніх наших награннях мовив, настимпує щось такого, що душа практично знову повинна повернутися до своєї матіжистої матерії, пришчені шари, де вона ся уродила, яка має своїх теж родіців, ойця і матки. Але ніхтори душі заховуємося дивно, то знаємо ведлук так званого, знову, дуже умовні титру, то значить кольору аури, як є душа, яка в своєму життю в тілі конкретного гуманоїди, не тільки на нашій планеті Землі, але й на інших планетах, інших укладів гвіздних, те своє добре і зле учинки припроводила в постаті білянсу, який дав, наприклад, винік уємний. Бо ніхтори питають, що як то так, що цілий час треба бути тільки добрим, тільки всього пристегати права добра, моралі і так далі. А як з тими людьми, які не пристегають того, м'яко повідявши? Те душі практично трафляють до так званого чистця, як називаємо різні релігії, існуючі на нашій планеті Землі. І тим чистець є матерії пришчені мроку, де та душа мусить прийти до очищення і потім знову по децизії справдження
титру, то значи здійняття інформаційного тих добрих і злих учинків під час конкретного втілення в конкретних тілах різних гуманоїдів, різних істот, подобних до нас людей, вона відбива те очищення, по-іншому називається направи, і потім, як направа те сі скончує, і вона теж має винік позитивний, вона трафить знову з поворотом до своїх родичів, до матерії, шари, пшищень, по-іншому, там, де існує цивілізація Бога, Створця, о котором я далі буду мовити, там вона знову трафить до своїх родичів, знайдуємося там у них около 12 лет, то значить є перерва поміж опущенням під час смерті фізичного тіла, а знову поворотом, люб поновним реінкарнаціям всідленняся тієї самої душі, з як істоти гуманоїда фізичного, але побудованого з абсолютно інших перв'ястків, з інших атомів матерії, шари і пшищені, які не мають жодної стичності з перв'ястками як нашої матерії, так матерії жовтої і матерії під нас, матерії Марти. Для того є те завор ентропійний, люб бар'єра ентропійна в постаті матерії мроку, які то всього єдно від другого відділя, бо фактично настемпує в наступне пшищені нашого Всесвята, яке я називаю матерією шари пшищені, знову додаткове стиснення ведлук п'ятого вектору торсійного, яких є шість, настемпує ще вінкша поємність, тобто повінкшення поємності енергетичний, але знову настемпує зменшення розмірово тієї пшищені. І там ж те перев'язки існіють так довго, що те перев'язки, можна повідати, ведлук нашого знову умовного часового подейстя, са вічні. Для чого? Бо, наприклад, для того, що коли ми розпатрювали будови нашої планети Землі, я мовив їм, що наша ДНА, то значить наш головний амінокваз, є побудований ведлук взору перв'язка з номером 157, з тієї групи тероїдів, 17 їх разом, останній нашій, то значить кінця нашої таблиці перв'язків Менделєєва, який певна, і той перв'язок має окрес полурозпаду, то значить окрес свого життя, з яким, наприклад, з одного кілограма чи з одного грама того перв'язка залишається тільки полграма або полкілограма, і то триває ведлук наших знову умовних часових відтінків понад 770 мільярдів лет. Для того я ще раз то припомінам, що перв'язки в матерії шари і пшищені, для того ми називаємо, що анілові, люб наша душа ма практично вічном фізичном своєму матерії. Бо ту ще хоче віднести до того, яким тільки зараз повім так між іншими, не заглибляємося далеко за далеко то все, бо кожний з гуманоїдів тієї шари пшищені, яким існує цивілізація Бога, бо там є дуже дуже їх, не буду вже тут подавати конкретні лічби, потім до того всі теж врутимо в наступних наших награннях, практично маємо теж, посідаємо своє тіло фізичне, складаючися з перв'язків, але вже своєї шари, матерії шари пшищені, які абсолютно не стикаємося з нашим групом перв'язків, приходжуць, бо з матерії мроку в своїй клінності вона 16 перв'язків отримує приходжуючих з матерії жовтої пшищені, близькі до нас, але в своїй клінності віддає те саме 16 перв'язків останніх своїх, бо їх тільки 131 мав в своїй курсовій таблиці, в яких я вже мовив перед тим, до матерії шари пшищені, яка посідає максимально ілість перв'язків в лічби 180. То те перв'язки, починаємось від першого їх перв'язка, типу нашого водору, са на тилі стиснені, на тилі високоенергетичні і на тилі маємо
długi okres swego półrozpadu, że praktycznie według naszych terminów czasowych można powiedzieć, że to są wieczne ciała fizyczne tych istot, humanoidów, znajdujących się w cywilizacji Boga, które my nazywamy aniołami. Dlatego oni nie są, jak mówią fizycy, kompatybilni z nami. Dlatego, że ich pierwiastki nie są połączone jakimkolwiek polem oddziaływania, tak samo jak przedtem mówiłem, że nasze elektrony przychodzą z ten odcinek, ten szczeliny z płynnego jądra naszej planety w twarde jądro planety, trafiają z tym samym do materii żółtej przestrzeni, oni stają się tam cząsteczkami jądrowymi. Dalej tego połączenia nie ma, ale jest połączenie powiązane z materią mroku, dlatego że ona powstała przy naturalnym formowaniu się różnych przestrzeni i różnych materii naszego wszechświata. Dlaczego? Żeby oddzielić wyżej położone przestrzeni i ich materii, to znaczy materii przestrzeni szarej i znajdującej się nad niej ostatniej materialnej przestrzeni naszego wszechświata, którą ja nazywam materią przestrzeni niebieskiej, żeby energetyka tych materii jakby miała możliwość dotarcia do niżej położonej od nich przestrzeni, zaczynając od przestrzeni żółtej i naszej dalej zielonej przestrzeni, po prostu by ich spaliła. Nastąpiłoby tak zwane rozproszenie się energii, to znaczy powstanie z porządku chaosu, bo entropia to jest rozproszenie się energetyczne, ale ono zawsze idzie od materii lub od temperatury wyższej do temperatury niższej. Dlatego tu u nas też następuje, o którym porozmawiamy troszeczkę później w następnych odcinkach, właśnie przejście tego skokowego i określenie temperatury absolutnego zera, o którym my tylko co mówili, to znaczy minus 273,15 stopni Celsjusza, ale to jest praktycznie zero według Kelwina. Ale po tym zeru, значить, materii martwej przestrzeni ma jeszcze niższą temperaturę w porównaniu z naszą też umowną temperaturą, którą my określamy w stopniach Celsjusza. Tak samo dalej następuje, значить, twarde jądro naszej planety ma swoją temperaturę i przejście do tej materii żółtej przestrzeni w ilości czy w wartości około 15,000 stopni Celsjusza, ale znowu według naszej umownej temperatury. To znaczy tak samo jak dla nas temperatura zero jest normalnym temperaturą istnienia płynu na naszej planety wody, który zamarza przy tej temperaturze i stanu płynnego przychodzi w stan krystaliczny, to znaczy skok fazowy następuje tak samo tam. 15,000 stopni dla materii przestrzeni żółtej to tylko tak początek, jak dla nas jest temperatura zero w materii naszej przestrzeni. Ja już nie mówię dalej, że dalej energetyka jeszcze wzrasła przez tak zwaną, to samo tylko co przede mną opowiadam, przestrzeń mroku. I dalej idzie skok do materii przestrzeni szarej. Tam temperatura już w naszym rozumowaniu jest na tyle wyższa, ale w naszych stopniach Celsjusza, chociaż to jest znowu nieprawidłowe, czysto umowne odbieranie pojęcia i terminologii temperatury, bo to wszystko powiązane z poziomem energetyki. My określamy te trzy podstawowe praktycznie terminologie, którym zaczęliśmy. Przestrzeń, czas i energię. Oni wspólnie i wzajemnie między sobą powiązane. I tylko poziom energetyczny określa właściwości różnych materii w różnych przestrzeniach naszego wielowarstwowego czy wielopoziomowego wszechświata. To trzeba zrozumieć. Ja chciałem tylko dodać tutaj, zapytać się, czy to znaczy, że to dlatego różnego rodzaju objawienia
tych mieszkańców niebieskiej przestrzeni, aniołów na przykład, tak, są w formie czysto informacyjnej, a nie materialnej, bo po prostu by energetyka nas zniszczyła. Tak? Tak, ich energetyka po prostu nas by spaliła, nawet nie na popiół, a na nic. Bo tak wysoka jest energetyka, to znaczy według naszego znowu umownego rozumowania pojęcia temperatury, że tam jest kilkadziesiąt tysięcy stopni. No to nie można sobie wyobrazić, bo praktycznie następuje znowu jakościowe przejście z materii jednej przestrzeni do materii innej przestrzeni. Dlatego, tak jak ja przedtem mówiłem, że jednocześnie te pierwiastki przejściowe, które znajdują się na przykład na pierwszych miejscach od 1 do 31 pierwszego naszej okresowej tablicy pierwiastków, jednocześnie są ostatnimi pierwiastkami, ale materii tej martwej przestrzeni, w którym oni mają absolutną inną energetykę, ale większą swoją pojemność, prawie trzykrotnie większą, w porównaniu z tym, co oni mają, te wszystkie parametry w materii naszej przestrzeni. W swojej kolejności te nasze 17 ostatnich pierwiastków tyroidów końca okresowej tablicy pierwiastków pełnej, przychodząc do materii żółtej przestrzeni, są tylko pierwszymi 17 pierwiastkami jej okresowej tablicy i tak dalej. Dlatego idzie, tak jak ja pokazywałem w tablicy dla pana, panie Mariusze, że my praktycznie rozwarstwiamy to wszystko, żeby to nie spowodowało bardzo negatywnego wpływu na materii niżej położonej przestrzeni ze strony materii wyżej położonej przestrzeni i powstał ten praktycznie warstwa entropijna w postaci po materii mroku. Materii mroku dlatego jest bardzo dużo wiedzy w starożytności i było przekazywane przez istoty z cywilizacji wyższych do ludzi, którzy przed naszą cywilizacją zamieszkiwali naszą planetę Ziemię, bo my kiedyś mówili o tak zwanych pojęciu ras, że przed naszą piątą rasą, której jesteśmy my ludzie, była czwarta rasa. Niektórzy nasi naukowcy nieprawidłowo nazywają tą rasę, tu znowu odnoszę się do Ernsta Muldaszewa, rasą Atlantów. Praktycznie to nie była rasa Atlantów, bo Atlanty, którzy byli obywatelami i mieszkańcami państwa wyspy Atlantydy, opisanej przez Platona, byli takimi samymi ludźmi, jak nasi starożytni przodkowie, które ja nazywam im Orianami Hiperborejcami, które według znowu czysto umownego skrótu, tak samo jak my przedtem mówili, że Słowianie to jest abrewiatura od latyńskiego słowa, hasła, parol, si, loco, veni, przyjdą, przyjąć i umieścić, bo to są nasi, no tak w grubszym rozumowaniu tego słowa, tak samo te Oriani, a dlaczego Oriani? Bo to są narodowości białej rasy, które kiedyś przylecieli z gwiazdozbioru Orionu, pozostali na naszej planety Ziemi, ale zamieszkiwali głównie północne regiony naszej planety. To znaczy cały pas północny, północnej kuli ziemskiej. Dlaczego biała rasa? Bo oni byli przyzwyczajeni do niższych temperatur w porównaniu, a temperatura określa kolor skóry, co my obserwujemy na naszych obecnych narodach zamieszkałych na Ziemi. I dlatego te same Atlanty byli tymi samymi, takimi samymi ludźmi, jak Oriani Hiperborejczycy, lub teraz my nazywamy ich skrótem – Arijczykami, Arii. Arii to znowu zmiana od Orii, przekształciła się w Arii, które nieprawidłowo różne niedobre, można powiedzieć, systemy socjologiczne próbowali wykorzystać na szkodę ludzkości. Tym samym my przechodzimy jakby pojęcia
że na ziemi i nie tylko na ziemi, we wszechświecie cały czas idzie walka pomiędzy dobrem a złem. Tylko my rozumiemy to po innemu. A po innemu rozumiemy, bo znajdujemy się na różnych poziomach wiedzy i informacji, które ta wiedza nam praktycznie dostarcza w postaci informacji. Tak jak ja kiedyś z panem rozmawiałem w jednym odcinku, że na przykład my, wymawiając każde słowo, co między innymi zademonstrował Emoto, na swoich doświadczeniach znowu z naszym najważniejszym płynem, to znaczy z wodą, ale znowu w tak zwanym punkcie temperatury kluczowym, to znaczy bliskiego do przejścia fazowego z stanu płynnego w stan krystaliczny. Wtedy wypowiadając słowo dobre, on otrzymywał bardzo precyzyjnie i pięknie ukształtowane kryształy zamarzniętej wody. Wymawiając słowo brzydkie lub w ogóle nie do powtórzenia na naszych tych dzisiejszych nagraniach, miał chaotyczną całą strukturę, do tego jeszcze koloru brązowego. To znaczy, tam był czysty, biały kolor na przykład wypowiedzenie odpowiedniego słowa dobroci, czy chwały Boga, czy odpowiedniego innego, co jest też w internecie można zobaczyć. Kiedy mówił brzydkie słowo, lub na przykład nawet te fale dźwiękowe różnego gatunku muzycznego, oddziaływując na ten stan fazowego przejścia na naszym płynie, też powodowali powstanie różnych struktur. Bo ciężki rok, te brzmotanie powodowało coś takiego, jak wypowiadanie brzydkiego słowa. To znaczy, tym samym fala dźwiękowa, fala akustyczna, oddziałując na struktury, ale pojemną, przestrzenną wody, powodowała sformowanie takich albo innych kryształi, formowanie się. Praktycznie oddziaływały dwa pola. Pole akustyczne i pole, które ja nazywam polem witonowym, bo praktycznie woda, to jest energoinformacyjna substancja w stanie płynnym, jak polimera. Ona może przynosić nie tylko energii, co ona i pokazuje przynosi, ale bardzo dużo zawarte w niej informacji. Dlatego chcę jeszcze zwrócić tu u pań, szanownych naszych widzów, uwagi na też wyjątkową materię przestrzeni szarej, gdzie istnieje jedyna, ale bardzo, bardzo rozbudowana cywilizacja Boga Stwórcy, które praktycznie pytają bardzo dużo, i mnie pytali przedtem, przez naszym jeszcze początkiem naszych nagrań, jak ja rozumiem, to znaczy Bóg Stwórca, kim On jest, jak On jest w ogóle zbudowany i dlaczego On wpływa, to różne religie po różnemu opowiadają to wszystko. Ja mogę tylko powiedzieć krótko i do rzeczy, że Bóg Stwórca sam stworzył siebie. Sam stworzył siebie, to nastąpiło podczas formowania, rozwoju cywilizacji na tych wyżej położonych przestrzeniach, bo praktycznie tam czas płynie po innemu, materia jest inna, energetycznie, praktycznie jest ośmiokrotnie wyższa według swojej pojemności energetycznej, ale jednokrotnie ośmiokrotnie mniejsza rozmiarowo w porównaniu z materią, energetyką materii naszej przestrzeni. To jest trudno sobie wyobrazić, ale kiedyś jeszcze w starych studenckich czasach u nas istniało takie pojęcie jak siódme niebo. To jest bardzo dużo, istnieje tego wszystkiego w różnych narodach i te siódemka. To właśnie jest powiązane z tym, ja też nie rozumiałem w tych swoich czasach młodego człowieka, co to znaczy, dlaczego to. To jest wszystko powiązane i przychodzi do nas ze starożytności. To znaczy, ja chcę tym samym jeszcze raz zwrócić Państwa i naszych widzów uwagę, że te przekazy przez mity, legendy narodów naszego świata różne.
oni są między sobą powiązane i wychodzą z jednego i tego samego źródła. Dlatego praktycznie religii największe, które znajdują się teraz na naszym etapie współczesnej cywilizacji, oni praktycznie mówią o tym samym, tylko z swojego punktu widzenia nazywają tego samego Boga Stwórcę różnymi imionami. Dlatego, żeby jeszcze raz Państwu przybliżyć, co to jest materia tej szarej przestrzeni, co to są aniołowie i jak jest stworzona cywilizacja Boga Stwórca, dlaczego On jest tak ważny dla nas i dlaczego jest jak zawsze dwa strony medalu. To znaczy, jak jest orzeł, to z drugiej strony jest reszka. Tak samo jak jest z jednej strony dobro, istnieje z drugiej strony zło. Bo jakby nie było zła, to my nie mieliby punktu odniesienia, co czy co uważać za dobro. Cywilizacja Boga Stwórcy praktycznie pracuje tylko nad jednym. To znaczy celem tej cywilizacji jest rozwój rozumnego życia w naszym wszechświecie. Конкретно в нашій галактиці Млечна Дорога розвій цивілізації типу людський, але ті всі попередні, перед нами повстали цивілізації, вони старші від нашої цивілізації, бо ми наймолодшим цивілізаціям в нашій галактиці в матерії нашої зеленої пристені. Наймолодшим, для чого ми повстали по тим всім, які розвинулися ці цивілізації в укладах гвіздних, które znajdujemy na dużo bliżej do centrum naszej galaktyki. Bo energetyka oddziaływania i oddziaływania pól galaktycznych są w różnych dystansach tego oddziaływania są różne. Bo my, jako układ słoneczny, cywilizacja ludzi na Ziemi, znajdujemy się na obrzeżach w jednym z czterech rękawów naszej galaktyki Mleczna Droga. O tym dalej będziemy opowiadać, kiedy postaram się Państwu przedstawić też, jak oddziałuje między sobą różne przestrzenie, jaki wpływ oni mają i dlaczego tak ważne jest, co mówiłem już w swoich pierwszych jeszcze nagraniach wywiadom, tak zwaną instytucja aniołów stróżów. To znaczy, to te istoty rozumne, które, no, można tak powiedzieć, przeznaczone czy przystawione do każdego z nas, które próbują prowadzić nas przez nasze życie, w każdej chwili, kiedy chcemy popełnić błąd lub jakiś zły uczyn zrobić, oni próbują nas wstrzymać, bo na poziomie naszej intuicji my to słyszymy, a intuicja właśnie powiązana jest z tym instytucją, jak to też czysto umowne, nazywam instytucją aniołów stróżów. Anioły stróży wysyłane do planet każdej z rozwiniętych cywilizacji, każdy z układów gwiezdnych. Dlaczego? Żeby oni na swoim własnym doświadczeniu przeszli tak zwanym szkoły, tak jak u nas jest szkoła średnia, która praktycznie rozkłada się na dwie części, szkoła podstawowa i liceum. Potem po liceum teraz nasi maturzyści bronią właśnie swoje matury, zdają egzaminy, żeby wejść we własne dorosłe życie. Ale tę podstawową wiedzę, żeby dalej samemu decydować o sobie, dokąd on pojedzie, jaką wybierze ścieżkę swojego dalszego kształcenia, rozwoju i tak dalej, on ma tą podstawową bazę, którą otrzymuje w szkole średniej. I to wszystko zależy od tego, jakich nauczycieli ma ten młody człowiek. To znaczy, jaki poziom wykształcenia średniego istnieje w każdym państwie. Dlatego ja, można powiedzieć, przyłączam się do naszych nauczycieli, że nauczyciel w starych czasach, to znaczy jeszcze w końcu XIX, na początku XX wieku, był najwięcej szanowanym człowiekiem, obywatelem
в каждой місцевості, де мешкали люди. Бо он посядал ведзи, и он робил то найважніше. Он давал дітям, які приходили одружних родицам, то подставову ведзе і випровадив їх на той позіум, щоб вони самі далі децидували о собі і розвіялися самі, незалежно від того, чи дорадзаємо їм родиці, чи вони слухають тих порад, чи ні. Але кожен має так звану вольну волю і поступує так, як вважає за слушне. Для того цивілізація Бога-створця, знайдуючися в тій пшищені шарей, так важна. З своєї сторони я хочу повідати так, що існує там теж структура чи будова тих гуманоїдів теж з чех позьомов. Значить, маємо тіло фізичне, яке складається з перв'ястків, праві несмертельних атомів матерії та пшищені. Маємо теж свій вивненчний духовий потенціал, який дає у нас поїнтє розуму. Та значить, маємо свій так званий неуропроцесор, працюючий на частичках орбітальних, але матерії вище положений одній, от тієї шари пшищені, яку я називав матерією пшищені небеском, бо те частички орбітальні, які називали сапіоном, чисто умовні знову, я ще раз прокрістився, від слова латинського «мислить», поводують повстання генстості поля інформаційного невиображального для нас. Бо практично єдностка такого поля інформаційного, який дає сапіон, в віднесення до єдностки інформаційної, яку приносить наша частичка орбітальна, то значить електрон, базується як 1 до 10 до потенги 18. І та гігантична інформаційна поємність дає то щось, що я називав розум, свідомість чоловіка. Свідомість, так як ми предтим мовили. Я мислю, то значить я існує. І та генстость інформаційна і можливість обрубки інформації, яка надходить до розуму гуманоїдів, діти, родичів, знайдуючися в шарі, матерії шарі пшищені, і опіратися на знову порівнавчий позіум інформаційний ведлук нашого розумування, то значить розумування бітового, єдностка інформації біт. Або єдинка, або зеро. Вона базується на позйомі 10 до потенги 63, але байт. Припомінам, що байт, то є 8 біт. Для того наступує процес мисльовий у істот тієї матерії, знайдуючися на вищих позйомах, на тилі, що істоти можуть творити гв'язди, але в матеріях ніжей положених, формувати вокруг тих гв'язд уклади планетарні і поводовувати повстання життя, куди ми почали наш практичне нагрівання наших відтінків з паном пані Маріош, то цілий час поставали питання в тим програмі Бога в першим дню творення, куди Бог практично втрутився в повстання життя і дальший розвій того життя на нашій планеті. То значить, коли наступив той перший засів того життя, постали перші пробактерії, так звані прокаріоти, без'яндрові ще бактерії, які потім споводували в воді Оцеану Святового дальший розвій життя, який далі ми розпатрували в всіх днях створення, які ми перед тим нагрівали. Практично є щось такого, бо наші науковці мовлять, що в зв'язку з тим, що наша галактика, дорога Млечна, має десь поміж 100 а 200 мільярдів гвязд. І як взяти 1% від тих мільярдів гвязд, то кожен з тих позасталих ілості гвязд мусить мати свій уклад планетарний. Значить, знову, як візьмемо там процент чи там долі процента, то мусимо повстати мільйони планет, на которых повинно заіснять життя.
Ja chcę troszeczkę zaprzeczyć temu dla mnie niezrozumianemu wyliczeniu, bo praktycznie warunki powstania życia są bardzo skomplikowane. Oni powstają w bardzo ścisłych, ograniczonych granicach, powiązane z tym, że każda planeta nadająca się do życia musi spełniać odpowiednie warunki dystansu od swojej gniazdy, to znaczy energetycznego zasilania, swojego rozmiaru, temperatury, która powstała na to, na tej planecie, ciśnienia, zawartości gazowej, który stwarza atmosferę tej planety i bardzo dużo innych czynników, na przykład oddziaływania pola grawitacyjnego, bo jakby na przykład my mieli inne pole grawitacyjne lub inny poziom zasilania słonecznego, większy czy mniejszy, to życie na naszej Ziemi w ogóle by nie powstało. To na dużo ogranicza tą ilość planet, na której powstaje potem, realnie powstaje życie. Bo to są bardzo, bardzo skomplikowane połączenia różnych parametrów, żeby oni współgrali między sobą. To widać między innymi na przykładzie chociażby naszej Ziemi. Ona jest naprawdę unikatową planetą w najbliższej okoliczności do нас, бо найближча до нас цивілізація, яка є трошечки старша від нас, як я вже тому вілим, знайдуємося від нас в, на дистанції, в наших розумуваннях 767 лет світлених в гвіздозбіжі Стрельця, яка є на дуже ближче до центру нашої галактики в порівнянні з нашим укладом сонячним, який знайдується на обрежах в одному з чотирьох її ринкав. Там теж повстали відповідні варунки і відповідні параметри для повстання життя. Ті параметри пов'язані теж з тим, що істоти, які повстали на тій планеті, о якій по невеликій перерві ми зробимо далі серію награнь, вони були тим останнім виправом або останнім експедицією на Землі, які, ведлук поліцення Бога Створця, прилетіли ту около 6,5 тисяці лет тому, виліндували на полвиспі Синайським і почали помагати людям огарнути то щось, яке наступило по катаклізмі понад 13,5 тисяці лет тому, почали учити тих людей, почали приказувати їм відзи. Для чого я о тим мові? Бо практично дуже дуже є інформації, моїм зданням, трошечки не скорелюваним в часі, яке повстало в книжках, які написав Захарія Сітхін, від першої 12-ї планети, і до останніх його книжок, які пов'язані з розвитком цивілізації, а останні найменшими книжка, яка співала, то є «Генезис ще раз». То значить, Сітхін розпатрує повстання роду людського на нашій планеті під час відділування чи проведення досвідчень на позіомі інженерії генетичної, які проводили ті істоти з тієї 12-ї планети, яку він називає або нефіліамами, або анунаками. І повстав род чоловіка, який вони назвали чоловік-працовник, який був спеціально створений, то значить експериментально, досвідчально випродукований для застомпіння тих самих анунаків під час тяжких праць викопаліскових на полудньових регіонах обецної Африки по видобиття найважнішого для них круща, це значить злота, о котором пише Сітхін. Dlatego ja troszeczkę się nie zgadzam tu z Sitchinem, bo według mojego zdania, po pierwsze, to nie była 12 planeta, o której my mówili już w poprzednich odcinkach, bo praktycznie Sumerowie
написали о тим на своїх табличках клінових і окреслили то на 3600 лет, так як перед тим мовілом, що якоби один раз на 3600 лет та планета входить в наш уклад сонячний і лікується десь в околицах обіцяного пасу астероїдів. Демонтували то все вже перед тим, що відділення при вейстю такої планети, бо вона повинна бути більша від планети Земля, ведлук практично параметрів тих анунаків, нефілімів, привудцями, які був Енліл і Енкі, чи Еа, як називає їх Сітхін, потім там їх синові Нінурта і позасталі, жонділі далі Земля, і показує те свари поміж богами, які пробували поділити поміж собом впливи на людськість повстало на нашій планеті, яка сповідувала практично те, що маємо на дісі. Інними словами називаємося. Я хочу, приходжу трошки далі, окреслити, що практично, щоб підсумувати то все, що мовили о повстанню різних пришчень і різних матерій нашого Всесвіта, таком таблички створили, то є інна таблиця, пан ще її нема, пані Маріошу, яка показує назви пришчені, співчинник її генстості, то значить співчинник енергетичний практично, співчинник енергетичний, пов'язаний зі зміщенням тієї поємності, далі показує пренкость поля фальовега ведлук єдностек С. То значить єдностик пренкості світла в матерії нашої пришчені, яку становимо около 300 тисяч кілометрів на секунду. Базові хадрони, то значить базові частечки йондрові в йондрах атомів тих матерій. Частечки орбітальні, то значить частечки лептонові. І наступне, що то значить гравітон пришчені. Бо практично з чого то все се почало, та моя проба вияснення, чим і що є, на підставі частечки, які якоби є обдоводнені в баданнях, проведені в ЦЕРНі на ЛХС, і повстання так званої частечки бозону Хіггса. Називаний, люб, і по-інакше називаний через дінікаж, щоб ліпше дотарили то до широкої публічності бонском чонском. Ну, бозон Хіггса якоби повинен приносити щось такого, як властивість маси, то значить відділення гравітації. Але коли пробували зареєструвати частечки, то наразі, ну, кепсько іде нашим науковцям з тієї реєстрації. Зареєстрували то десь кілька лет тому, і зареєстрували то видаження, і то посередньо зареєстрували, при видаженнях один раз на 10 мільйонів різних відділень. То значить, ну, праві це з вірогідністю близько до зера. Для того просто постараємося ту в шибким требі прочитати то все і віднести далі до ще одного. Значить, перше ми маємо так звану нематеріальну пшещень, ретро-пшещень, як я називаю, люб пра-пшещень. Бо ніхтори з наших відзов питаємо, а з чого складася та нематеріальна пшещень і практично хто створив Бога-створця? То питання засадниче, бо далі йдуть розумування наших науковцям, що є нескінченість як в додатньому керунку, так само є нескінченість в уємному керунку. Ну, я хочу трошки здемонтувати, бо в уємному і додатньому керунку ті нескінченості є дуже ограничені, ведлук, мої відзи, можуся милить. Ретро-пшещень, то є структура нематеріальна, так як я перед тим називав, подобна до обіцяного нашого поля інформаційного, яке ми називаємо інтернетом. То значить, там теж є на тих містові полончення, нема дистансу, нема поєнтя енергетичного, є клікління, і одразу єстесь там, де вписуємо так зване слово кодове, то значить повинні щось знали, що нас інтересує. То є так звана нематеріальна структура пшещені ретро. О нематеріальній структурі пшещені ретро написано кілька дуже інтересуючих випрацьовань.
Я посядам те випрацювання, бо практичні структурні матеріальні пришчення, як діаграм розвою матерії і циклі обертові, написав на початку лет 90-х знаний російський фізик-теоретик, який називається Рінат Шаймуратов. Він написав такі єдиним своїм ксьонжки, називається «Початки нової фізики». Він то показує в постаті, ну, такій таблиці. Я тут обручу комп'ютер, може, панство подемонструє, потім прийшли пану Маріушу для дальшого інтересуючого розпочення. Він то представив такі таблиці, які я потім опишу, бо під тим таблицем існує ще є конкретне вилічення, таблиця промінів частичок елементарних, починаємо з однієї матеріальної частички, яку він назвав dark, то значить єдновимірові, нематеріальні, далі пішли до фотонів і так далі, і далі то все йде від таблиці мас і прędкості порушання частичок елементарних. Я то пану так для цікавості то все вийшло. То є перший фізик-теоретик, який пробував вияснити, що то є структура та нематеріальна. З некоторими речами, які він написав, я не згадав, а некоторі пасують як улів. Але то кожен мусить оцінити сам, бо між ними праці власне, Рената Шаймурави в самому інтернеті. Другий такий науковець, теж російський, який змарл, он побудовал барзо интересуюнце теории, которые моим зданием сень гадалей, нежели остатний артикул, написанный пшез Стівена Хаукінса і професора Герцога, который з ним співпрацьовував, в остатніх, повідзьми, днях його життя, пред самим своїм смертям, вони написали барзо інтересуюнце, але круткий артикул, он займує десь 15 чи 16 сторон тексту, до кінця не вияснили, тільки Хаукінс з Герцогом показали, що наша Земля існує в вілю вимірах. То значить, подійшли до поняття термінології вілю вимірової всесвіту. Нескінченої вимірової. Вони написали о нескінченої вимірової. В своїй колійності теж, нестети, змарли 2012 року російський фізик, теоретик, але експериментатор Ніколай Левашов, називався, он написав кілька ксьонжек. Те ксьонжки са правдоподобні в інтернеті обецні, і навіть єдном з них, здається, я віддалим язику польським. Он практично показав, що та нескінченність тих наших всесвітів не є нескінчена, а є кінцова. І опірався ведлук його вилічення на лічбі 249. Чи щось таке, я докладі не пам'ятам, то треба побачити, бо не скупялимся, підготовуємось до обецнего нашого награння дійсяй, до тих всіх. Просто припомнялося мені то однесення, що не тільки я і мої навчителі тим все займували, бо мої навчителі в віншості практично всі змарли на день дійсяйший, і то, що вони створили за ціле своє життя, існіє далі. І я, як один з учнів тих навчителів, стараємося то розвіяти далі ведлук своєго пункту відзення, своєго розумування. То значить, так само, як Захарія Сітхін тлумачив таблички клінові, але ведлук своєго пункту відзення, своєго позьому відзи. І он потім написав такий артикул, який поводує то, що артикул повстав через нього самого написане 25 лет по вийстю його першої ксьонжки «12 планета», то значить 2001 року він його опубліковував, в котором признає, що некоторі речі, які написав він в своїх ксьонжках, виданих поміж 76 роком а 2001, трошечки він ще помилився в тих інформаціях, для того в своїй ксьонжці я трошки дискутую з ним на те тематі. Пише свої уваги,
bardzo krótkim, ale potem po wyjściu książki każdy może się odnieść tego. Chcę teraz znowu wrócić do tej tablicy, o której tylko co mówiłem. Znaczy, pierwszym przestrzeniem materialnym, który powstaje z przestrzeni niematerialnej retro, podczas powstania tego coś, jak ja nazywam fluktuację lub zakłócenie jakieś, które powoduje powstanie, zakrycanie się torsyjno-spinowe według funkcji czasu, i powstaje pierwsza cząsteczka materialna, to znaczy cząsteczka materialna przestrzeni martwej, o której mówili, pokazywali umownie, że to jest taka czerwona kulka, bardzo duża, którą ja nazwałem za swoją nazwiskiem M-protonem, to znaczy jądrem pierwszego atomu, pierwszej materialnej przestrzeni naszego wszechświata. Tylko to wszystko powstaje na odpowiednich częstotliwościach, to znaczy te zakręcenie torsyjno-spinowe, ono ma swoją częstotliwość. My nie wiemy tą częstotliwość. Mój nauczyciel nazwał tą częstotliwość jedyną częstotliwością matryczną powstania pierwotnej materii w naszym wszechświecie. Dalsze częstotliwości, zwiększając wielokrotnie tę częstotliwość, powodują powstanie materii innych wyżej położonych przestrzeni, które mają te częstotliwości, ale kratną tej pierwszej, podstawowej. Bo to tak samo, jak ja mówiłem na konkretnym przykładzie, że na rzece idzie pierwsza fala nośna, ona jest bardzo długa. A na tej fali nośnej, kiedy idzie z powrotem takie maleńkie łódź, powstają takie zakłócenia, które mają większą częstotliwość, tylko mniejszą długość swojej fali. I jakby nie było tej fali nośnej, то те заклуцення мніше вони не повстали би. То значить, всичко між собом за пов'язаним і всичко єдно за зембіся за другом. І не можна витягнути зі середком якоїкольвік з матерії тих пришчені, бо посипіся цілий уклад, як домик з карт. Для того далі за пришчення мертвим, який має в своєму базовій гідроні М-протон, а нейтрон, наша частичка ядрова, є частичком орбітальним в тій пришчені. Нейтрон, приходząc далі до матерії нашої пришчені, зелений люб херетиків, стає сі частичком ядроном. Нашим частичком орбітальним стає сі електрон. І єдночесне нейтрон є гравітоном в матерії нашої пришчені. Длячого я в свій час мовив, що існує та свята Тройця, то значить, кожен з наших первотних термінів має три своїх складові частини. Бо біт, наприклад, має тільки дві частини. Альбо єдинка, альбо зеро. Далі розкрінцення поводує повстання тих незбенних частин. Значить, що то значить? Як є мама, тато, то середньою частиною між ними є дитина. І далі то все розвиває. Так само, як в матерії неживій, так і в матерії живій. То значить, перша частичка, чи перша перв'язок нашої матерії, який є водор, він складається тільки з двох підставових частин. В ядрі є один протон, вокруг ядра обертається один електрон. Два. Поводуючи повстання нейтрона, який трапить до ядра водору, але тяжкого, маємо вже три частичкові будови. І далі при тим на хмури, чи на практично хмури, повстаючи з чистого водору, гравітація не відділює. Це значить, то зареєстровано через наших фізиків, астрофізиків, астрономів, що практично хмури водорові, які обіцяні са в космосі, в нашому всесвіті, не підлягають правам гравітації. На них то не відділюємо. Вони порушаємося так, як цом, так, як енергетичний поток їх несом в нашому всесвіті. За нашим пришченням є пришчення матерії жовтої, яку ми мовили, ядра, відповідні електрон-позитрон, орбітальним частичком вітон, але електрон в пришченні матерії жовтої є гравітоном. То значить, приносить гравітаційне відділення тієї пришчені, матерії тієї пришчені. Над пришченням жовтим, пришченням року, це я вже теж мовив, тут є вітон-позитрон частичками ядровими, лептонів, то значить, орбітальних частинок не посяда.
Але гравітація є, бо вітон є частичком, який приносить гравітацію. Далі йдемо до пришчені шарі, де са йондрами альфа-вітон, бета-позитрон, умовно названі частички орбітальні приходжонці, а орбітальним частичком є так званий альфа-ліптон, який я не знаю, як ще називати, для того умовні то назвали ми. І далі до пришчені небесної, тобто альфа-бета-ліптони, шари пришчені, становлюються йондрові частички атомів, йондри атомів, і частичком орбітальним назвались ми сапіон, то значить тот час частичка, який приносить те гігантичне інформаційне поле, яке формується наш розум. Це є ще в нашому тим тінку одністі, в зв'язку з тим, що розпочились ми практичні будови матерії різних пришчені нашого Всесвята, яких матеріальних пришчені їх тільки шість, для того, що існує шість векторів відділення всполуженних ординат, то значить x плюс x плюс мінус x, y плюс y мінус, z плюс і z мінус. Для того хотіли б на кінці тує шесі одністі до поєнття гравітації. Ну, фактично, показуємо цей статик UFO, який ми демонстрували. Там є шестивекторовий торсійний генератор поля апарату літаючого, який формується через блок ядрової електроні, то що мовили. О гравітації щегульні порозмовляємо в наступних наших відтінках, але тут це є ще трошечки сі одністі до майстату Бога Створця, бо фактично дуже дуже люди віжуть в Бога Створця, кожен ясно по своєму, свого пункту відзення, задає завжди питання, ким є Бог, ким є цей наш Створця, який практично нас створив, який нас контролює. Відповідаючи на те питання, відповідь на те питання, речі, є дуже скомплікована тімшка, для того дозволі собі ту в деяких місцях зацитувати. Значить, перше питання, скоро твердимо, що вищий розум, то значить Бог Створця існує, то ким він є? Але втеди, в такому разі, ким єстесьми ми люди? Задаємо то питання. Відповідь, яка надійшла з Всесвятового банку даних, як я то називаю, любзно сферу, бжмі настемпуйонце. Так, то є факт. Бог Створця існує. Хцонц зрозуміть, ким ми люди, так направда єстесь, ми повинні не тільки відіти, але і розуміти, як почалося життя на Землі, як зостав створений чоловік розумний на нашій планеті, в тим цілю найліпій, що за певною вілю читаючих заскочен, належить розпочинь від знаного всім зрюдла, чилі від дуже прецизійного пристудювання Біблії. Наступне питання. Чи хтось з речевістії поважні о тим помислив? Що там мав спільного з наукою? То значить, ми призвичаєні, що цілий час іде противодіяння, що між іншими видати і в нашій телевізії, і так далі. Люди, якоби атеїстів від науки невіжонцих, а люди віжонцих, які пристігають і читають Біблію. Відповідь наступаюча. Ми люди невластимі поймуємо Бога Створця, для того, що Бог то в першій колійності великий науковець. Он є правдом, он є відзом. Припомніть собі слово Христуса. Ям єст дрога, правда і життя. Так мовив Христос не о собі, а власне о Богу Створці, о своїм Ойцю. В нашому розумінні, як релігії християнські. Наступне це питання. То значить, що то наше поймування Бога Створця виніка з невідзи? Відповідь, як би то зрозуміли, заглядаємо знову до Біблії і шукаємо, що мовиться там о Богу. Наприклад, коли Бог укінчив в дні шостому своє діло, над яким працював, відпочив дня сьомого по цілому своєму труді, як і поділ. Втеди Бог поблагословив овс сьомий день і учинив його святим. В тим бовім дню відпочив по цілій своїй праці, яку виконав, стважаємось обетном звімі і так далі. То мусимо помислити в таким разі через хвилі, що кожен чоловік на нашій планеті Землі родився і живе в середовіску для нього властиве. То значить, то, що ми мовили.
Оточення, родина, традиції, виховання, навчання. Для того так важне є виховання в нашому житті обіцним і так важне позіум і значення наших навчителів. Не тільки родичів і найближчої родини, а власні навчителі. Бо оказується, що наше життя посяде, ну, якби подвійне норви, як пише один з наших навчителів. З однієї сторони знайдуємося приватні у себе вдома, вонтпіми в вірі Бога. Я мовлю о тих людям, які не вірять в Бога, якоби не вірять в Бога. Але підчас ситуацій стресових, кожен атеїст чи інний, який не віжонці, одруховує воле ім'я Бога. Навіть не мислянць о тим, що мові. Бо одруховує тоді, направду віжимо. Значить, повстає питання, для чого ті люди, які якби чи якоби не віримо в Бога, цілий час не застановляємося, не контролюємо це все, до нього все відволуємо. Для того можемо повідати, що, напевно, таке постępування є неправедливе, především для того, що є нещеже те відволуванняся до Бога тих людей невіжонцих, якби. Бо з однієї сторони правдиві і глибоко дякуємо Богу за то, що ми у нього просили, як то се видажа, так, як є сполнення. І втеде то є щежа і глибока віра в Бога. Я то всього мовлю для того, що практично теж далі не хочеться заглибитися в те всі поєнті, бо то є абсолютно одремний тема на наші розмови. В кінці хоче я ще раз повторити, що Бог є матеріальний, реально існує, є живим і розумним істотом, який посяде вічне, несмертельне матеріальне тіло, але складаючися з первістку матерії, належонце до вищої енергетичної, положеної над всіми нашими прищами, то значить матерії шарої прищені. Є он як вищий розум, геніальний науковець і творця, неструдзонний працівник і пшивуца, створивши чоловіка і всього, що є живе на планеті Земля, бендонцей ченстю єднолітої цивілізації Всесвята, в якій влада он тим всім неподільня. Тим я би хотіла скончити окреслення в дуже крутких зданнях маєстату Бога Створця, бо практично дуже дуже є питання, хто створив то нематеріальне прищення літна і хто створив Бога Створця. Дуже інтересуюча відповідь, о диво, на то питання є в першій книжці Дурнвала Мельхіседека «Прадавня таємниця квіту життя». Він розпатрує в тих єдним зі своїх розділів в тих книжці повстання і відділення духа, що перед тим нічого не було. І повстав дух, як око, який знайдувався десь там в темності. І те дух почав робити жути. Повстала перша сфера, на якій улуковувався дух, потім він зробив той жут далі. То значить, тим самим ми окресляємо те жути духа, як жути нашої свідомості. То значить, кожен з нас окресля для себе том прещень, люб позіум тей відзи, достосовуємося до свого виховання, викшталцення, прийнятих всіх наших звичаїв. І то є дуже інтересуюче, також прошу всіх, які задають то питання, прочитати те жути, практично було їх 7 жутів, і знову повстало теж з того нематеріального цось, яке існяло тільки єдно око в постаті самого Духа. Мовимо не о Богу Створці, щоб було зрозуміло, о котором я тільки це оповідав, а о Духу, який є практично тим чимсь, який створив то цось, з якої потім повстали те матеріальні прищення нашого Всесвіта. Бо практично, я ще раз хочу підкреслити, що наш Всесвіт повстав і функціонує на єдиній базовій матричній частотливості. То значить, та перша флуктація повстала в якомусь моменті, але з якомусь окресленим частотливостям. О тим,
jako częstotliwością dalej będziemy rozmawiać w odniesieniu do jednostka, do jednostek miary czasu. Bo my praktycznie mierzymy czas w naszych sekundach. Sekunda też jest umowne pojęcie, o którym ja przedtem w naszych nagraniach mówiłem, że jest pojęcie, istnieje, to jest dystans na poziomie atomu gazu neutralnego kryptonu, tam od jednej, i tam ileś tam milionów tych rezonansujących, powiedzmy, odbić, formuje tą jedną sekundę, jej długość, znowu raz umownie. Tylko ja chcę się potem odnieść do takich umownych jednostek, które istniały jeszcze w starożytnych czasach. Takie jak mig, my mówili, mgnieniu oka. Co to znaczy w mgnieniu oka? Jakby my przejdziemy do starożytnych jednostek czasu, które rozkładają się na odpowiednie swoje kawałki i które są mierzone w liczbach całych, nie takich drobnych, jak my mierzymy, a w całych liczbach. Odpowiednio, my dojdziemy do minimalnego odcinku czasowego, który wykorzystywali starożytne cywilizacje na naszej planecie Ziemi ponad 13,5 tysięcy lat temu. I kiedy dojdziemy do ich minimalnej jednostki czasu, to potem, według moich wyliczeń, okazuje się, że te nasze starożytne przodkowie, jakie byli bardzo nierozwinięte i niedalekie naukowo, mieli określenie czasu według ich miar czasowych podstawowych na poziomie, że minimalna jednostka czasu, którą oni nazywali santigiem, dorównywała się 3,7 do potęgi minus 13 sekundy naszego czasu. Powstaje takie pytanie. Dlaczego tak? Po co? Tak, i po co? Po co tak prymitywnym, rozwiniętym poprzednim, przed naszą cywilizacją, były tak precyzyjnie mierzone te jednostki czasu, które na naszym dzisiejszym poziomie naukowym wydawają się bardzo dziwne, bo to jest faktycznie w naszych obecnych określeniach, to jest poziom tak zwanej femtosekundy. To znaczy, to jest 10 do potęgi minus 13 naszej sekundy, które my realnie mierzymy. Dlatego zrobię coś takiego, jak przypomnę Państwu o 7 dniu tworzeniach i chcę w związku z tym powiedzieć o 8 dniu. Dlaczego nie mówiłem przedtem, to znaczy my, zaczynając program Boga z panem redaktorem, praktycznie skończyli ten program i zaczęli dalsze moje wyklady powiązane z próbą zrozumienia, co to jest nasz wszechświat i z czego on się składa się. Te powstały 6 materialnych przestrzeni. Tylko nie skończyliśmy, bo praktycznie po 7 dniu stworzenia, kiedy Pan Bóg odpoczywał, nastąpi, bo ja niedobrze powiedział, bo to jest jakby zaglądanie w bardzo, bardzo daleką przyszłość dla nas obecnych na naszej planecie Ziemi. Bo kiedy zaczynaliśmy te nasze wywiady, ja powiedziałem, że każdy układ słoneczny ma swój okres życia, to znaczy swój okres istnienia. Od powstania, to znaczy wybuchu supernowej gwiazdy, potem ukształtowania się odpowiedniego, potem wybuchu następującym w odpowiednich jednostkach, które określiłem wtedy w 2,6 miliardów lat naszych lat ziemskich, sformowania się układu naszego słonecznego jako układu planetarnego, nie tylko gwiazdy, ale odpowiednich planet, które znajdują się na bardzo sztywnych, ulokowanych orbitach według odpowiedniego wzoru, który też sformowali nasi naukowcy. Nie będę tu też Państwu głowy zawracać, potem można o tym będzie przeczytać. Potem u nas, krótko mówiąc, 7 dzień stworzenia u nas skończył się po 8,1 miliardów lat od powstania pierwszego wybuchu supergwiazdy. Тобто минуло, jesteśmy w dniu 7 po
8,5 мільярдів літ від повстання по раз тисяч другий цикл нашого укладу сонячного. Що буде далі? То значить, по створенню так званого рекльостера люб 12-ї планети, о якій теж мовили, яка була сформована з ядра Сатурна, о тим ми теж в попередніх наших награннях оповідали. Що буде далі? Потихутко, то значить потихутко, застало нам ще дуже дуже, праві 6 мільярдів літ, 5,9 мільярдів літ застало ще існення практично нашого укладу сонячного, бо як ми відмінусуємо від 14,02 мільярдів літ цілого циклу повстання існіє, а потім уніцестування кожного укладу сонячного, то відмінусуємо 8,1, ми достанемо 5,9 мільярдів літ, якщо позастане людськості, розвіється на нашій планеті Землі. В дню 8, коли практично в матерії нашої зеленої пшесчені зачнеться згаснення, то значить сонце наше, яке є на день дійшим гвяздом промінійонцем, як ми відбираємо то світло-жовте, а практично біле, перекшталтися в червоне сонце, то значить енергетика сонця на тілі зміння, що життя на нашій планеті Землі стане неможливе з пункту відзення параметрів енергетичних, то значить достачання відповідного тепла для розвитку життя земних. На Землі. То значить, настомпі потихутко занікання того життя на нашій планеті, але для того, щоб праця цивілізації Богостворця не пішла намарне, настомпі перенесення людей, які будуть всі розвіяти, якщо від нашого часу кілька мільярдів літ, так що прошу шановних відзів наших не мертвіть, не паніковати, якщо довго нам зостало і різного роду апокаліптичних візій, я тут не привідую, то мовлю з повною відповідальністю. Настомпі занікання того життя на Землі, тобто вигасніння життя водного і тленового і пшесті людей, позостаючих на Землі, високорозвинутої цивілізації, яка буде прийнята вже до зрішення цивілізації розумних нашого Всесвіта. Буде перенесення тих людей, які будуть створить чон цивілізації, прийшли, далеко прийшли від кості, до інших пшещені. Це значить, в першій колінності до матерії жовтої пшещені. Бо в матерії жовтої пшещені існіє наша Земля, так як я мовив при цьому, в середниці около 2,5 тисячі кілометрів, на ній є ще зараз формується тільки життя, то значить повстає тільки фауна, флори ще нема, то значить, життя звідти цього нема. Наше сонце теж там існіє, бо тверде ядро сонця становить понад 1,1 мільйона кілометрів в своїм середниці, то значить, теж там існіє. Наше червоне сонце в нашій матерії не буде того забезпечити. Для того настомпі перенесення цілої людськості на планети Земля, знайдуючимся в матерії жовтого спектру. Перенесення настомпі поетапне, значить, для того настомпі так звана модифікація тіла фізичного чоловіка, щоб достосовувати його до варунка в матерії та й пшещені її перев'язку. Припомінам нашим шановним слухачам, що перед тим тільки це мовілим, що перев'язки матерії жовтої пшещені сон на дуже вінцей енергопоємне і на дуже вінцей масивніший від люксової маси, бо наші останні 17 тероїдів, 17 перев'язків нашої курсової таблиці перев'язків, приходимо як в перші 17 до їх таблиці. Значить, щоб існяло тіло фізичне чоловіка розумного на планеті Земля, але вже в матерії іншої пшещені, повинна наступити його трансформація люб модифікація. То значить, тіло фізичне, нас як людей на Землі, яке складається з наших обецних перев'язків,
to znaczy z tlenu, z wodoru, z węglu, odpowiednich pozostałych pierwiastków domieszków, musi składać się dalej z pierwiastków pierwotnych, to znaczy z pierwszych tych tyroidów i dalszych pierwiastków materii żółtej przestrzeni, o których ja nie wiem, jak oni się nazywają, także nie będę tutaj wśród naszych szanownych widzów czarować, że coś takiego. Na razie tego nie wiemy. Te przeniesienia nastąpi w odpowiednim momencie przez cywilizację Boga Stwórca i rozwój naszej cywilizacji jeszcze będzie trwać długi czas na tej планеті, знайдуючися в іншій матерії, тій іншій пришчені жовтій, кілька мільярдів літ. Тривати вони дуже довго буде, бо на... будуть тривати так не менше до початку дня 9-го. То знову я ще раз мовлю, то є так, як оповідання science fiction, то значить, можна гдибати, як то називається по-польську, люб пробувати собі виобразити, а це бенді, як настомпі, так і окрес часовий. Значить, день 9 розпочнеся около терміну, ведук визначеного нашого, то значить, приземні часу, около 14 мільярдів лят мінелих від вибуху супернової гвязди, з якої повстала наша обецна гвязда Сонця, і потім сформувався уклад сонечний. Настомпі день 9 около того часу. Значить, сонце наше згасне остаточно навіть уж в матерії пришчені жовтого спектру. На сонцю почнеться повставати так звана скорупа, яку ми обсервуємо дісяй, як то плинна скорупа, яка прибіє протуберанці, тобто пруба повстання обецним нашим сонцю, тій скорупи твердий, прибігаємо з ктори, повстаємо протуберанцію, о яких я мовив в наших попередніх розділах. Перед тим, около 14 мільярдів лет тому, розвиток цивілізації людської в, на планеті Землі і в планетах інших, де люди бендомся розсідлять, настомпі далі і по у формуванні, щоб так сказати, остаточнім згасненню нашої гв'язди навіть в матерії жовтій, пришчені, тобто повстання та тверда кора, яка остаточно згасне навіть то червоне сонце, яке буде ще обецне в нашій матерії, воно буде червоне, в матерії жовтій, пришчені, воно буде ще пламеніть, подобно як зараз пламеніє наше сонце, але потім настане остаточне згаснення нашої гв'язди. То значить, випрацьовується завартість тих супертяжких перв'язків, які складають плинні ядра нашого Сонця і тверді ядра нашого Сонця, і гвязда зачина гаснути. То настомпі в 9-му дню створення, знову футуристичні заглядають дуже далеко, далеко в прийшлость. Під час того зміниться практичне відділення Сонця на цілий уклад планетарний нашого системи Сонячного. То значить, зміниться по його полі гравітаційне. Вона буде зменшувати, що споводує то, що на Сонце, вже з затвердженим його штивним скорупом, почнемо, в зв'язку з тим, що гравітація потихутко по спіралі спадати планети нашого укладу Сонячного. То буде в 9-му дню, около 14 мільярдів лет, по першим вибуху. Я ще раз повторю. Перші планети, тобто Меркурій, Венус, Земля 1, Марс, Земля 2, які спадають на Сонце, будуть відділювати на тому скорупу його сонячну, бо грубість є там кілька сет тисяч кілометрів, щоб не... Так як обично метеорити спадають на поверхні Землі чи на поверхні нашого Ксенжиця. То значить, нічого не діється, буде просто маленький вибух і то все. Децидуючим розніцем буде спадання на наше Сонце тільки найбільшої планети нашого укладу, то значить Йовіша. Йовіш, як віме, ма середніці гігантичної около 140 тисяч кілометрів середніці, і при спаданню, то значить заніканню відділення поля гравітаційного нашої гвязди на планети допровадить, що Йовіш теж ведлук спіралі буде приближитися до нашого згаслого уж Сонця. Під час
spadania tego Jowisza swoim impulsem i swoją energią, to znaczy swoim masywnym jądrem, on przybije twarde skorupy naszej gwiazdy Słońca, nastąpi reakcja termojądrowa, to znaczy to, co my rozpatrywali w powstaniu naszego układu słonecznego w poprzednich naszych odcinkach, nastąpi przebicie tej skorupy, ale podczas zgasnięcia Słońca tego w materii żółtej przestrzeni, jeszcze raz powtarzam, i uformowanie się tej twardej skorupy, pod nim dalej będą następować rozpady tych superciężkich pierwiastków, które będą rozpadać się włącznie do wodoru i helu. I ta warstwa gazowa, która będzie znajdować się, bo skorupa zhermetyzuje to nasze gwiazdo, będzie potichunko się zbierać i zacznie się rozdmuchiwanie już nie так, як наша скорупа розбухівалася, то, що ми мовили, зачнеться розмухівання зі скорупи Сонця. Коли скорупа Сонця буде розмухівана на тилі, наступить так зване знову переворот, відлучення скорупи остаточно від ядра, бо зараз вона є стисло пов'язана з тим ядром плинним і варством кипіонцею нашого обіцяного Сонця, і під час прибиття зі сторони Йовіша, тієї ствардої скорупи, наступить знову той вибух термоядровий, то значить наступить синтеза термоядрова, бо згромадзоне під скорупом згаслого Сонця в матерії, знову я ще раз повторюю, може по раз десятий, перепрошую дуже, відзов нетерпливих, наступить знову вибух, наступить синтеза термоядрова, яка буде тривала те саме 168 секунд, по якій наступить знову вибух супернової зв'язди і почнеться 1003 цикл розвою нашого нового, повсталого як фенікс з попіолу, але з попіолу вже нашого обіцяного укладу сонячного, Сонця, який знову достане більшу кількість тих супертяжких перв'язків до свого ядра твердого і пленного, то значить збільшиться в 1003 циклі його середниця знову, почнеться знову формуватися планет, według того схемату, який ми показували, тим самим скінчиться окрес існення нашого укладу сонячного, щоб доробок цивілізації людській на нашій планеті Землі, який в своєму розвою, мам надію, що будемо ми далі розвіятися, а не позабіямося навзаєм, так як ніхтори наші, ну, називаємося в чудеслові пророці, глошем, що може наступити той такий катаклізм і ціле життя на Землі зникне. Моїм зданням, можу себе ясно милити, цивілізація Бога-створця до того не допустить. Для того, я ще раз підкреслям, колейний раз підкреслям, що тилі висілків було зроблено, тилі часу мінело від повстання першого посіву розвою тих ланцюгів покормових до повстання прототипу чоловіка, просто ходзонцего, з якого потім Бог-створця практично створив чоловіка розумного, то значить нас обіцяних людей, бо ми мислимо, значить ми розуміємо, що вокруг нас діє, можемо аналізувати, можемо витягувати вноски і можемо подіймувати відповідні децизії на підставі тієї аналізи і витягнутих внесків. Для того я мовлю, що ми, як люди, Homo sapiens, sapiens, dlatego kardynalnie różnimy się od wszystkich pozostałych istot żywych, że my mamy ten swój trzeci poziom, który od nas nie znika. I on nie znika dalej, nawet w tych ostatnich dniach stworzenia, który jest dziewiąty dzień. Dlatego jak Bóg Stwórca i Jego cywilizacja, obserwując cywilizację podobnej do naszej ludzkości, na naszej planety, w podobnych systemach gwiezdnych, вони втеди том позасталом людкость на планеті Землі в матерії жовтої пришчені наступить так зване друге і останнє пересідлення, але ж абсолютно до іншого укладу гвіздного в матерії шарої пришчені. Бо наш уклад з матерії і нашої, і жовтої зникне. Наступить вибух
суперновой звезды и все зникне, чтобы не зникнела гигантичная праца, науковые доробки, мысли, все эти выноляски, которые повстают за час развою целой цивилизации от повстания того жития на Земле. Для того Бог Створца подейме децизии о пресидлении позасталой людскости на один из планет укладов гвездных, але уж в своей материи шары пресчени. Тем самым программ Бога Створца «Человек Земли» будет закончен. Пане докторе, застанем анілами. Так, як се наши білянси добрих учинков і злих будем в додатнім керунку. Дякую сердечно за, за прелекцію, за виклад і до побачення в наступному відео. Дякую дуже. Дякую. До побачення.